Збільшити податки для мільйонерів та покращити умови праці для робітників пропонує виконувач обов'язків голови парламентського комітету з питань соцполітики Сергій Каплін. Політик запевняє, що сприятиме тому, аби новий склад Верховної Ради проголосував відповідні зміни до Трудового кодексу. Це фактично рабство людей, які працюють на роботодавців, які працюють на головного роботодавця держави. Тому наше завдання заключається в тому, щоб привнести на законодавчому рівні нові соціальні стандарти, новий рівень оплати праці, переглянути прожитковий мінімум. І я вважаю, що почати потрібно і новому керівнику Комітету соціальної політики, і новому міністру соціальної політики, новому прем'єру і новому президенту всім разом з прийняття у Верховній Раді України Трудового кодексу. Я сьогодні підписав всі необхідні документи і передав Трудовий кодекс від депутатів 8-го скликання депутатам 9-го скликання.